Не можу оговтатися від негоди і Буковина. Жителі Чернівців скаржаться на комунальників. Кажуть, снігом завалені парковки біля будинків та тротуари. Наші журналісти продовжать розповідь. Негода вщухла, але в Чернівцях ні пройти, ні проїхати, скаржаться містяни. Вообще колапс. Ледь не всі парковки міста і прибудинкові території досі завалені снігом. Ярослав зумів припаркуватися. Тепер про це шкодує. Заїхав, виїхав, не знаю, чи завийду. Та то кругом, бачите, що не чищено. Це не чищено, не йде. Далі хоч би чуть-чуть, видно було, то не нічого. На тротуарах не ліпше. Чернівчани винуватять комунальників у недбальстві. Як обично в Україні. Скажімо так, з цієї сторони слизьковато. А з цієї більш-менш може бути. Ну так, пісок ніби є. Дорожні умови дуже складні. Погано розчищається, погано посипається, не прибирається. Наїхати, як начебто пливеш, а не їдеш. Важко. Я собі виходжу з дому і розумію, що на дорозі, що на тротуарах кучу гури. І я розумію, що отак от снігу. І нормально. Тим часом комунальники запевняють, працюють на повну силу. Та поки змогли розчистити лише основні автошляхи. Місця обслуговує в першу чергу. Це є у нас розчистку вулиць, у нас є тролейбусні маршрути, і в другу чергу у нас йдуть автобусні маршрути. По протяжності першої черги тролейбусних маршрутів це є 88,5 кілометрів, і автобусних маршрутів у нас є протяжність 85,4 кілометра і 57 вулиць. Тим часом синоптики прогнозують у регіоні потепління. З 13 по 15 січня на Маланку у нас переважатиме температура ночі на рівнині лише у межах 5-7 градусів морозу, а в день за рахунок сонечка повітря прогріватиметься навіть до 0 градусів. Тож наразі городяни побоюються, що з приходом тепла ковзанки на вулицях перетворяться на річки. Ганна Шульгіна, Мирослав Солонар, Богдан Танасійчук. Новини на Першому.